понад 100 підприємств із центру та сходу нашої країни планують переїхати на Львівщину. Як зазначили в мерії, саме Львів має стати економічною опорою нашої країни, адже релокація бізнесу дозволить в майбутньому відбудовувати наші міста. В активній роботі, в безпосередньому перевезенні бізнесів є 45 звернень. Це є звернення, які є як переважно, це є аудиторські компанії, це є приватні клініки, це є легка промисловість, це є виробництво, це інформаційні технології, дистриб'юторські компанії, фармацевтика. Переважно запит іде в пошуку власне розміщення таких компаній від 5 приблизно до 700 людей. Тобто це є різні компанії, відповідно, що різного профілю.